Це питання щодо того ж самого Донбасу, так, і наскільки його намагалися розблокувати і в нормандському форматі, і в мінських домовленостях, і від президента Зеленського лунали думки про те, що вибори на окупованих територіях можуть відбутися разом із місцевими виборами по всій Україні, що є насправді дуже несприятливим для української сторони, оскільки, скажімо, є чітка послідовність, на яку готова українці піти, так? Тобто спочатку повинні відбутися повернення контролю над кордоном, повинні з'явитися українські правоохоронні органи, повинна з'явитися Центральна виборча комісія, там українська, потрібно пройти деокупацію на цих територіях. И лише... Это вы сейчас назвали все эти красные линии, о которых и говорит Дмитрий Кулеба, которые наша власть не будет переходить. Но ведь это же не компромисс, это вот наши требования. Ні, звичайно, це вигоди. Але я кажу про те, що не лише бажання особисто Кулеби є принциповим і єдиним в цьому питанні. Тобто те, яка є політична воля зверху, і як вона вертикаллю проходиться, вона є визначальною. Тому і діяльність Кулеби, і діяльність президента повинна контролюватися, постійно спостерігатися з боку громадянського суспільства, аби ми не пішли на ті компроміси, на які згодна влада, але при цьому на які не згодне українське суспільство. Ну, по-моему, как раз баланс таки найден на сегодняшний день между обществом и властью, нет? В чому він полягає? Ну, вот как раз в этих красных линиях, в этих 4 пунктах. Сначала контроль над границей, ликвидация незаконных вооруженных формирований, выборы по українському законодательству. Ну, звичайно, це ці речі, які з'явилися в риториці президента виключно після того, коли він отримав хвилю негативних коментарів від українських громадян, власне. Тому що буквально місяць тому, та навіть кілька тижнів тому, наш віце-прем'єр по питанням, значить, Донбасу і Криму Резніков заявляв, що питання виборів на Донбасі досі не вирішене, і воно може бути на порядку денному, і його можуть розглядати. Хоча, як на мене, за цей період часу, який залишився до місцевих виборів, забезпечити там повноцінне функціонування української влади, провести, знаєте, інформатизацію суспільства і деокупацію просто неможливо. Тому питання про навіть теоретичне проведення виборів на цих територіях бути не може зараз.